З року в рік все більше українців виїжджають до США, отримавши зелену карту. Майже половина усіх українських заявників – жителі Тернопільщини. Вже за кілька днів стартує новий сезон прийому анкет. Скільки вартує участь у конкурсі, яка ймовірність виграшу та як не потрапити на вудку шахраїв, розповідає віце-консул Сполучених Штатів Америки. Заявки на участь у конкурсі, пояснює віце-консул, прийматимуть з 1 жовтня у вигляді електронної анкети, а не паперової, як це було раніше. Тобто зареєструватися потрібно на спеціальному сайті. Така послуга нічого не вартує. В посольстві наполегливо наголошують, від моменту реєстрації до повідомлення про виграш сплачувати жодних внесків не треба. Будь-які посередники чи консультанти, які пропонують свою допомогу, діють без згоди Сполучених Штатів Америки. That is dvlottery.state.gov. Подати заявку можна виключно на веб-сайті dvlottery.state.gov. It's very important to follow all of the instructions carefully. Дуже важливо уважно перечитати інструкції та слідувати їм. And to understand that there is no cost to apply for the diversity visa. І також потрібно пам'ятати, що для того, щоб взяти участь у цій лотереї, нічого платити не потрібно. Подавати заявку можна лише раз на рік. І надважливо – не помилитись в її оформленні. Адже більше 10% виграшів ліквідовують через недостовірну інформацію в анкеті. Після заповнення анкети претендент отримує унікальний код підтвердження. Його потрібно зберегти і самостійно перевіряти статус заявки. Саме на цьому етапі і відбуваються наймасштабніші махінації із зеленою картою. Бо якщо вашу інтернет-заявку заповнили посередники, у випадку виграшу від вас вимагатимуть тисячі доларів за ось цей код підтвердження. If somebody does help you register, it's important to get the confirmation code immediately from them. Якщо все-таки вам хтось допомагає з реєстрацією, дуже бажано і дуже важливо, щоб ви одразу після того, як вас було зареєстровано, взяли сторіночку підтвердження із секретним кодом. Нелегальну фірму посередника віце-консул випадково зустріла і у Тернополі. На вулиці міста їй дали буклет про можливість гарантованого виїзду до Америки. І не дивно, бо серед усіх заявників цього року більше 40% – жителі Тернопільщини. Та навіть з урахуванням шахрайських схем отримати зелену карту наче не складно. Ймовірність залежить лише від кількості заявників. Зі слів віце-консула, із 9 тисяч українців, що заповнили анкету минулого сезону, 1250 отримали візу до Америки. А нам чомусь надто солодкою видається така статистика.